Надія Дьолог на інвалідному візку ще з 10 років. У дитинстві жінка зазнала серйозної травми, після якої ледь встала з ліжка. Нині візок для чемпіонки світу з фехтування – повсякденне життя. Надія розповідає, не відчуває жодного дискомфорту в пересуванні, адже ужгород адаптований для людей з інвалідністю. Якщо брати в загальному, то місто дуже змінилось, тому що зроблені були тут доступність була зроблена у міській раді. Далі дуже багато тротуарів було відновлено. Десь, якщо розбиті були якісь спуски, то вони були відремонтовані. Найлегше Надії пересуватись центром міста. Тут майже всюди оновлені пандуси та облаштовані пониження тротуарів. Мені дуже подобається гуляти по набережній. Дуже зручна плитка. Центр міста дуже гарно зроблений. Тобто комфортно, гарно все продумано і зручно. Одне з найважливіших завдань міської влади – забезпечення комфортних умов для всіх без винятку ужгородців. Тому під час проведення капітальних ремонтів споруд, доріг та тротуарів враховують вимоги державних будівельних норм. Ужгород – місто європейське, і тому ми повинні дотримуватися всіх вимог, при тому, щоб місця загального користування були доступні для всіх без виключення верств населення. Тому при капітальному ремонті тротуарів, доріг ми обов'язково враховуємо і монтуємо пониження, монтуємо пандуси для того, щоб не було незручності. Увесь муніципальний транспорт Ужгорода має низьку підлогу. На візку чи з коляскою туди легко дістатися. Місто стає безбар'єрним. Надія Дьолог тішиться, бо може легко пересуватись улюбленими вуличками без сторонньої допомоги.